Як я і казала, коли я починала, що для мене церква – це бізнес, це гроші, це наркотики. Я так це й думаю, у кожного своя може бути думка, я теж до цього відношусь позитивно, але краще хай буде українська церква, і я, хто вірить, тот вірить, має там ходити, але я відношусь як до бізнесу все одно. А як ви ставитесь до Української православної церкви Московського патріархату? Не знаю, ну можна сказати, що це таке мертве місце в Києві, яке розносить смерть, в принципі.